Кабмин утвердил состав наблюдательного совета Укрзалезныти. Их выбирали на открытом конкурсе. В совет вошли украинские, американские и европейские экономисты, а также топ-менеджеры с опытом работы в ЖД-перевозках. Створення наглядових рад, в першу чергу, відкриють компанії, зроблять їх достатньо відкритими, публічними і мінімізують будь-які можливості для корупції. Відсутність нормальної роботи залізниці одразу зменшує наш валовий внутрішній продукт, а це робочі місця, це зарплати, це податки для українців. Тому тут важливо, щоб компанія була дуже професійною, розвинутою. І якраз на наглядову раду покладається завдання аналітики, формування пропозицій стратегії, формування необхідних рішень щодо кадрового забезпечення.